саміті НАТО в червні говоритимуть про шлях України до членства в Альянсі. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда після зустрічі з українським президентом. Володимир Зеленський у Варшаві взяв участь у святкуванні 230-річчя ухвалення Конституції Речі Посполитої. До церемонії долучились і лідери Балтійських держав – Латвії, Литви та Естонії. Президенти говорили про необхідність співпраці на тлі російської агресії, а також підписали декларацію про необхідність боронити спільні цінності свободи та солідарності. А президент Польщі наголосив, що безпека України – це безпека всього регіону. По-перше, kwestia bezpieczeństwa України jako takiego, По-перше, це питання безпеки України, а відтак і безпеки всієї Центральної Європи. А по-друге, це питання також формальної вказівки Україні шляху, яким вона має йти в напрямку членства в Атлантичному Союзі. Дорожньої карти для цього членства, яке зараз має фундаментальне значення і за яке Україна бореться. W tej chwili jest sprawą fundamentalną i o którą Ukraina w tej chwili walczy. Президент Дуда також візьме участь в установчому саміті Кримської платформи 23 серпня. Він прийняв запрошення президента Зеленського. Глава держави підкреслив, що очікує друзів України, щоб обговорити звільнення окупованого півострова. І я дуже його чекаю з його першої леді, з пані Агатою. Чекаю на першому саміті Кримська платформа у дні 30-річчя нашої незалежності України. І для нас також це буде дуже важливо, тому що це буде такий перший важливий саміт, де будуть наші тільки друзі, наші партнери, саміт, який пов'язаний саме з деокупацією українського півострову Крим. Жорстокі тортури та абсурдні звинувачення проти українських журналістів. Черговий сценарій окупаційної влади. Дружина заарештованого в окупованому Криму журналіста Владислава Єсипенка Катерина назвала закиди окупантів проти її чоловіка безглуздими, а судилище наступом на свободу преси. Катерина впевнена, що Владислава Єсипенка переслідують за професійну діяльність, а справа сфабрикована від початку. Весь мир содрогнулся от нелепости обвинений и жестокости палачей. Ведь пытки, избиения и абсурдные обвинения в адрес проукраинских активистов и украинских журналистов – дежурный сценарий оккупационных властей Крыма. Замість траурних заходів – урочисті. Так, Кримсько-татарський театр, який знаходиться в окупованому Сімферополі, анонсував свої заходи напередодні Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Перший заступник голови Меджлісу Наріман Джеляль опублікував текст, який розмістили на сторінці театру у Фейсбуці. Там слово «торжество» використали декілька разів. Заступник голови Меджлісу зауважив про недоречність використання таких слів та зробив висновок, що саме таке визначення вживали окупаційні чиновники, обговорюючи пам'ятні заходи. Після розголосу громадськості в дописі на сторінці театру змінили лише вираз «торжественне мероприятие». Далі текст не змінювали. Не единожды приходилось слышать от некоторых чиновников поздравления с 18 мая. Для этих мразей трагедия нашего народа – праздник, поэтому иногда их гнилое нутро вылезает наружу. Когда в 2017-м разгромили театр с помощью Заатова и прочих госприспособленцев, я предупреждал некоторых оптимистов творческого обновления театра, что дело не в обновлении, которое само по себе нормальное явление, если происходит внутри коллектива и не инициирует сверху власть. На деле власть таким образом уничтожила творческую независимость театра, причем с помощью Заатова и ко. К тому же произошел раскол и ушли многие профессионалы. Теперь получайте праздник на костях предков и во время чумы. Что ж, для всей этой нечисти 18 мая – торжественные мероприятия. Директор, как и все директора сейчас, не важен ни ум, ни образованность, ни талант. Не нужны никакие качества, кроме одного – умения угождать. В защиту актеров хочется сказать, что они в большинстве не разделяют ни взглядов, ни мнений. Там работают прекрасные актеры, которые являются заложниками обстоятельств, как и все мы тут. Концерт? Плясать на костях предков будут? Может, под балалайку уже? Маразм крепчает. Екологічне лихо. Напроти Херсонеса море вкрилося олійною плівкою, а місцеві скаржаться на сморід від води та мертву рибу. Припускають, що в карантинній бухті стався витік палива, а ділянка забруднення більше гектара. В море вийшли співробітники окупаційного Росприроднагляду, але забруднень не помітили.
До Києва приїхав російський реп-виконавець Василій Вакуленко, більше відомий як Баста. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив активіст Сергій Стерненко. У 2017 році росіянину заборонили в'їзд до України терміном на 3 роки через те, що той давав концерти в окупованому Криму. Російський репер не визнав своєї провини, ба більше він брав участь у заході, який прославляє окупацію Криму. Зокрема, вибирав кращу пісню про незаконно збудований Кримський міст, пише Стерненко. Не дивлячись на це, у вересні 2020 року СБУ скасувала заборону на в'їзд в Україну через буцімто відсутність відомостей про порушення українського законодавства впродовж 3 років дії заборони. На червень цього року в Басти вже заплановано 2 концерти в Україні. А сьогодні російського репера помітили в одному зі столичних ресторанів. Там зібралися люди, бо їм не сподобалося, що серед відвідувачів ресторану є Баста. Короче, там кто-то залетел, кому-то что-то это очень сильно не нравится. И там происходит вон какой движ. Окупанти гатили по позиціям українських захисників з артилерії. Поблизу Водяного та Талаківки ворог бив з мінометів 120-го, а в районі Широкиного та Лебединського – 82-го калібру. Поблизу Кримського відкривали вогонь з автоматичних станкових гранатометів, а біля Пісків та Луганського – зі стрілецької зброї. Обійшлося без втрат в лавах об'єднаних сил, а ворожі провокації українські бійці вгамували вогнем у відповідь. А сьогодні зранку окупанти відкривали вогонь неподалік Авдіївки. Станом на 7 годину ранку 4 травня зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ. Так, неподалік Авдіївки ворог відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів та станкових протитанкових гранатометів. Українські військовослужбовці надалі контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил та дотримуються режиму припинення вогню. Число активних випадків COVID-19 в Україні скорочується 9 днів поспіль. Минулої доби виявлено 2472 нових інфікованих. Одужали при цьому 7815 людей. Ще 166 померли внаслідок хвороби. Найбільше нових пацієнтів на Донеччині, Черкащині, Одещині, Дніпропетровщині та Харківщині. А Житомирщина завтра послабить карантин. Область переходить з червоної до помаранчевої зони епіднебезпеки. А в окупованому Криму 117 нових випадків COVID-19. Ще 8 людей померли від ускладнень, викликаних коронавірусом, звітує окупаційна влада. Європейська комісія не проти, щоб самі європейці та гості більше подорожували. Вона рекомендує послабити обмеження на подорожі, запроваджені через пандемію. Послаблені вимоги можуть почати діяти з наступного місяця. Це має допомогти туристичній індустрії, яка серйозно постраждала через коронавірус. Ми пропонуємо серед іншого дозволити в'їзд в ЄС не тільки з причин особливої важливості та не тільки для жителів країн з гарною епідеміологічною ситуацією, але також для людей, які зробили щеплення усіма дозами рекомендованих в ЄС вакцин. Комісія також ініціює новий аварійний механізм для зниження ризику появи нових штамів коронавірусу. Цей механізм дозволить швидко обмежувати потік туристів з країн, де ситуація різко погіршуватиметься. Це дозволить країнам-членам швидко реагувати та тимчасово обмежувати до суворого мінімуму всі подорожі з постраждалих країн на період, достатній для застосування необхідних санітарних заходів. Серед інших заходів з підтримки туризму – створення вже цього літа Центрального реєстру ЄС, який дозволить вільно подорожувати громадянам із так званим «зеленим сертифікатом». Він міститиме інформацію щодо проведеної вакцинації, негативний тест на COVID-19 або імунітет після одужання. Втім, політики попереджають – цей захід не може бути єдиним варіантом. Для уряду Люксембурга цей зелений сертифікат – один з методів, який дозволить нам якомога швидше повернутися до нормального життя. І цей зелений сертифікат повинен бути для нас доповненням, альтернативою. Не повинно бути так, щоб ті, у кого немає сертифікатів, позбавлені всіх прав. Нові пропозиції ще мають затвердити всі 27 країн-членів Євросоюзу. А в Греції знову відкрилися ресторани, бари, кафе. Останні півроку вони працювали тільки на винос або доставляли їжу до будинків. Зараз влада дозволяє обслуговувати клієнтів на літніх верандах. Коли мені принесли склянку води, я подумав, знову як в старі добрі часи. Це здорово, дуже добре. Влада послаблює карантинні заходи поступово. Планує з 15 травня офіційно відкрити країну для туристів.
Ми раді відкритися після 6 місяців простою. Ми вважаємо, що ці зміни сприятимуть швидкому відновленню туризму. Ресторани важливі для туристичного сектора, і ми сподіваємося, що нас більше не закриють. А ось в Індії переповнені лікарні і морги. Крематорії не справляються з роботою. У країні 2 тижні поспіль реєструють понад 300 тисяч інфікувань коронавірусом за добу. Зокрема, 30 квітня виявили 402 тисячі нових випадків COVID-19. І це світовий рекорд. А 1 травня медики зафіксували понад 3680 померлих за добу. І це найвищий показник за весь час пандемії. Не видно кінця цієї складної і відчайдушної ситуації. Людей потрібно забезпечити киснем і надати їм всі інші необхідні медичні послуги. А цього не вистачає. Багатьом хворим доводиться лікуватися вдома. Їх рідні змушені самі шукати ліки і кисень. Приблизно в 10 індійських штатах і союзних територіях посилили карантинні заходи. Десь запровадили локдаун на 2 тижні, а десь або нічну комендантську годину, або локдаун у вихідні дні. Думаю, локдаун дуже важливий. Якщо люди дотримуватимуться усіх запобіжних заходів і залишатимуться вдома, це принесе користь. Тим часом федеральний уряд хоче уникнути загальнонаціонального карантину. Урядовці побоюються, що він ще сильніше підірве вже постраждалу економіку і забере у людей ще більше робочих місць. В країні в цілому виявили майже 20 мільйонів випадків COVID-19. За цим показником Індія посідає 2-е місце в світі після США. Померло більше 218 тисяч пацієнтів.